Різні групи туристів ходять по цьому парку. Коли сказали ви, що безплатна горілка, йобте. Та, вони ходять, а ми не ходимо, тому що ми вже дочекалися і йдемо в сторону наших автобусів. Над парком. Отуди, десь туди. Ми не поспішаючи, повільно, не напружено. Рухаємось до світлого майбутнього та обіду. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що останнє ви з'їли за найближчі 3 години в минуле. Як ви уявляєте, що з вас вийде, або що не вийде. І ти збиваєш мене з думки, показуючи трубочки. От, і можете взагалі нічого не писати, просто лайкайте і підписуйтесь на канал. Правда, я вас дістав цими фразами «підписуйтесь на канал», бла-бла-бла. Це все тролінг, це все туфта. Взагалі краще блокуйте. Блокуйте цей канал, щоб більше ніколи мене не бачити. Так, це буде нова фішка. Заблокуйте цей канал. А ви почекайте, ви зрозумієте куди. Просто треба зачекати. Чекай. Настя, біги, поки можеш.